Слово Верітас на ранок, середа 29 травня. Апостоли говорять Ісусу «хочемо», а Ісус розповідає учням про муки і смерть на Христі, яка Його чекає. Як схоже на наше щодення, коли ми намагаємося переконати Ісуса в тому, що саме моє бажання, саме мій план найліпший. Ісус говорить, не знаєте, про що просите, а вони і далі впевнені у своїй правоті. Господь кличе кожного з нас вслуховуватися в Його Слово. Він прагне вести нас найліпшими дорогами. Тож не заважаймо, повір в те, що Господь тебе любить і хоче для тебе найкращого.